Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин 2 серпня. Спокійний тиждень без відключень електрики. Споживання продовжує зберігатись на одному рівні, тож застосування заходів обмеження поки не прогнозується. Втім, у пікові навантаження за можливості не варто користуватися потужними електроприладами. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на 33-му телеканалі, тож не перемикайте. Виконання найскладніших і найнебезпечніших завдань. Воїни 8-го полку спеціального призначення мужньо боронять країну від російських окупантів. Штурми та зачистки, постійні пересування по замінованій території під вогнем артилерії авіації. Справжні герої продовжують щодня захищати Україну. Разом до перемоги. В одному із міст Харківської області мешканці звичайної багатоповерхівки стали осередком допомоги залізній бригаді та іншим підрозділам Сил оборони. Щодня тут кипить волонтерська робота. В під'їзді жіночий конвеєр. На поверховому майданчику плетуть маскувальні сітки та готують маскувальну тканину, яку потім швачка вдома об'єднує в полотно. Стрічки для сіток нарізають місцеві бабусі. А ще завзяті пані роблять м'які ноші для бойових медиків, чохли для різноманітної зброї, зокрема кулеметів великого калібру, а також відновлюють тканину, плитоносок та бронежилетів. Партію допомоги волонтерки передали при недавній зустрічі з представниками 3-ї танкової. Психологічна допомога та відновлення. Поліцейські психологи почали застосовувати віртуальну реальність в реабілітації бійців спецпідрозділів. В роботі з поліцейськими, які повернулися з зони активних бойових дій, ми впроваджуємо нові технології психологічної реабілітації, а саме окуляри віртуальної реальності. Сеанси ми поєднуємо з ароматерапією, що допомагає підсилити ефект від перебування поліцейського в віртуальній реальності. Дані сеанси спрямовані на покращення психологічного емоційного стану поліцейського, на розвантаження, зняття стресу, концентрацію уваги. Ефективна інтеграція назад у звичне середовище та легкий перехід до буденного ритму життя. Так описують результати цього методу самі бійці. Сьогодні відвідав сеанс психологічного розвантаження для бійців за допомогою окулярів віртуальної реальності. Побував в швейцарських Альпах. Дійсно, дуже цікаво. Розвантажує. Підсилення ефекту перебування в швейцарських Альпах було ще за допомогою ароматерапії, що в свою чергу дійсно дало змогу відчути себе більш близьким до гір, до чистого свіжого повітря, що, звичайно, дало змогу також швидше і якісніше розвантажитись психологічно, морально. Онлайн-послуги Державної служби зайнятості. Тепер знайти роботу стало ще простіше, адже Центр зайнятості започаткував оновлений підбір кадрів. Для цього створив електронний кабінет для працівників та роботодавців. Тепер подати резюме або оформити довідку можна, не виходячи з дому. Електронний портал має безліч переваг. Ми маємо поділити функцію електронного кабінету на дві частини. Адже сьогодні є можливість шукачам роботи для наближення послуг і пришвидшення свого працевлаштування шляхом реєстрації на сайті Державної служби зайнятості створити електронний кабінет шукача роботи. Що це дає для шукача роботи чи безробітного? По-перше, це можливість створити та розмістити власне резюме з метою, щоб роботодавці бачили їхні пріоритети і переваги серед інших шукачів роботи. Це можливість сьогодні реєстрації в електронній черзі для відвідування найближчого центру зайнятості. Це можливість сьогодні побачити нарахування, а також виплата допомоги по безробіттю. Це є можливість дізнатися про заходи, які плануються в найближчому центрі зайнятості. Це є можливість отримання довідки про перебування чи не перебування на обліку в центрі зайнятості. Що це дає для роботодавця? Це є можливість розмістити інформацію про попит на робочу силу за формою 3ПН в електронному кабінеті роботодавця. Це сьогодні є можливість актуалізувати реквізити підприємства для того, щоб можна було шукачам роботи оперативно сконтактувати та отримати відповіді на ті питання, які стосуються конкретної вакансії. Це є можливість роботодавцю бачити направлення на власні вакансії. Служба зайнятості сьогодні співпрацює з державним порталом послуг «Дія». І першочергова
як то кажуть, можливість – це подати заявку на мікрогрант чи грант від Державної служби зайнятості саме через портал «Дія». Це є можливість сьогодні для зайнятих осіб подати заяву на отримання ваучера для підвищення конкурентоспроможності деяких категорій громадян на ринку праці. Це є можливість сьогодні роботодавцям через портал «Дія» знову ж таки подати заяву на різні компенсаторні програми, в тому числі за облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю другої чи першої групи. Є можливість особам з тимчасово окупованих територій отримати послуги через додаток «Дія», в тому числі, а також подати заяву на реєстрацію чи зняття з реєстрації в Державній службі зайнятості. Для того, щоб зареєструватися в електронному кабінеті, потрібно відвідати сайт Державної служби зайнятості dcz.gov.ua і шляхом електронного цифрового підпису здійснити реєстрацію. Імунізація проти кашлюку, дифтерії та правця стартував додатковий раунд із вакцинації дітей та ревакцинації дорослих. Він триватиме до кінця року. Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб разом з Центром громадського здоров'я та міжнародними партнерами долучається до всеукраїнської акції Міністерства охорони здоров'я до проведення додаткової вакцинації проти кашлюку, дифтерії та правцю. В Україні в поточному році зареєстровано 3805 хворих на кашлюк, що в 31 раз більше за попередній рік. Зареєстровано 4 випадки дифтерії, а в 22-23 роках – жодного. Зареєстровано 22 випадки правцю з моменту вторгнення Російської Федерації на територію України. В Хмельницькій області за 6 місяців поточного року зафіксовано 194 випадки хворих на кашлюк. Попередній рік тільки 2 випадки. Ця акція проводиться для того, щоб надолужити ті щеплення, які були пропущені останніми роками. Якщо взяти нашу Хмельницьку область, то в нас 700 дітей не щеплені проти дифтерії, правцю, кашлюку старше 1 року. Якщо взяти доросле населення, то це більше 51 тисячі осіб. Ефективність вакцинації проти правцю, дифтерії становить 95-100%, а смертність від цих хвороб значно висока. Якщо брати правець, це 80%. Якщо брати дифтерію, то це біля 20%. Отримати вакцини можуть і ті, хто пропустив планові щеплення в попередні роки, та й ті, кому необхідно їх надолужити. Зверніться до свого сімейного лікаря і проведіть щеплення собі, своїм рідним, своїм близьким. Вакцини від даних хвороб в області є достатньо. Ваше здоров'я в ваших руках. Всесвітня співпраця. Ректори Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії та Ута Валі Юніверсіті підписали меморандум про взаєморозуміння для академічного обміну та співпраці між студентами навчальних закладів. Договір набув чинності з моменту його закріплення обома сторонами. Хочу сказати, що сьогодні питання міжнародної діяльності є дуже важливе для вищих навчальних закладів. На сьогодні є дуже багато можливостей безпосередньо по співпраці, по можливостях використання іноземних якихось певних інвестицій. Перед підписанням договору була зум-зустріч. На цій зум-зустрічі була Віолетта Олександрівна, представники обласної ради, була я, був наш проректор з міжнародної діяльності, були представники і університету ЮТА, декани, начальники відділів, міжнародна робота. І виясняли, дивилися, яка можлива співпраця, які вектори будуть цікаві для нас і для університету ЮТА. Процес укладення угоди був тривалим, передувало домовленості та підписанню меморандуму сприяння голови обласної ради. Попередні ще півтора року тому, будучи в штаті ЮТА, Віолетта Олександрівна відвідала університет ЮТА, ЮТА Віледж Юніверсіті. Це потужний, великий університет штату ЮТА, де навчається десь до 40 тисяч студентів, різноманітні напрямки, різні інститути, різні деканати. І ось така співпраця у нас почала вимальовуватися. І вдячна Віолетті Олександрівні за те, що один з її пріоритетів – це розвиток вищої освіти на Хмельниччині.
Інтерес у обміні досвідом взаємний, адже американців цікавлять особливості діяльності вишу в умовах війни. До слова, співпрацю передбачають у багатьох навчальних спеціальностях. Цікавими для нашої співпраці будуть питання психології, особливо зараз війна, питання саме роботи з військовими, їх родинами, дітьми, які проживають в таких родинах. Їх цікавить питання соціальної роботи, також можливість розвитку, в них є така спеціальність, в нас є така спеціальність, література, англійська література, зокрема, вірші, на військову тематику теж ось таке зацікавлення. У нас є також спеціальність літератури. Я думаю, що один із напрямків вивчення також такий може бути. Є туризм, але в них не факультет, але є курси, які безпосередньо сприяють розвитку туристу, туристичні атракції, які є. У нас також є спеціальність туризм, тому також ми можемо. Є культурологічні напрямки, курси, які цікаві і для нас, і цікаві для університету Юта. Для студентів ця домовленість передбачатиме участь у конференціях, вебінарах та онлайн-зустрічах із американським університетом. Не виключає також можливість навчання за обміном з іноземними студентами. В меморандумі прописано те, що і наші викладачі, і наші студенти будуть брати участь. Це буде відкрито, це буде міжнародний відділ показувати, які проекти, що за проекти. Подумаємо, як вони можуть надалі розвиватися, тобто це буде відкрита інформація. Ми щиро вдячні Віолетті Олександрівні за те, що вона домовилася, що вона дала можливість ось такого розвитку безпосередньої співпраці вищої освіти. На сьогодні це є дуже і дуже актуально. Діана Гуменна, Ростислав Маслов, новини 33 канал. В гості до маленьких пацієнтів. Друзі, наші колеги з Польщі, з клоуни місії Христа, які виступлять перед нами, і наші малечі зроблять подарунки. А ми, звичайно, їм будемо дуже вдячні. Яскраві костюми, кумедні жарти та веселі ігри – все це перетворило лікарняний день на справжнє свято. Клоуни розігрували міні-вистави, показували фокуси і проводили веселі конкурси. Діти, забувши про свої хвороби, захоплено брали участь у виставі. З цікавістю спостерігали за тим, що відбувається, і щиро раділи кожному новому номеру. Такі заходи допомагають маленьким пацієнтам легше переносити лікування і сприяють їхньому швидкому одужанню. ДТП з летальним наслідком. По проспекту Грушевського Кам'янці-Подільському не розминулися дві автівки. Внаслідок зіткнення водій ВАЗу загинув на місці події. Наслідки аварії ліквідовували рятувальники. ДСНСівці деблокували з ВАЗу двох постраждалих жінок та загиблого водія. Паралельно відімкнули акумулятори батареї машини та перекрили газовий балон, аби ті не загорілися. Двох постраждалих пасажирок 74 та 82 років госпіталізували до Кам'янець-Подільської міської лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження, наразі встановлюють усі обставини події. Профілактичний медогляд. Ознайомитись з медичними закладами, ба більше, перевірити своє здоров'я та навчитись азам першої невідкладної допомоги уже завтра зможуть мешканці Хмельниччини. 3 серпня ми плануємо провести медичний пікнік, на який запрошуємо і дорослих, і дітей, і в якому будуть представлені і комунальні заклади охорони здоров'я, і приватні заклади охорони, і навчальні заклади міста. Тобто це буде таке широке, громадські організації. Можна буде і ознайомитись з роботою закладів, провести найпростіші аналізи, швидкі тести на ВІЛ, СНІД, гепатити, вагітність. Це все можна буде зробити на пікніку, зробити кардіограму, провести щеплення, якщо комусь потрібно буде. Тобто в нас буде такий пункт щеплення виїзний. Ознайомитись з методами надання невідкладної допомоги, з тактичною медициною. Тобто буде багато різних локацій, багато різних заходів. Планується якась така невеличка локація йоги, де можна буде спробувати постояти на цвяхах. Швидка допомога буде показувати про такі
основні елементи надання невідкладної допомоги. Військові медики будуть представлені, наша прикордонна академія, де будуть показувати ази тактичної медицини. Афера під час послуг швидкої реєстрації авто. 57-річний кам'янчан пообіцяв знайомому за винагороду порішати послуги сервісного центру. Обласною прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом зловживання впливом. Вказане кримінальне правопорушення передбачено статтею 369 зі значком 2. В ході досудового розслідування встановлено, що власник автомобіля звернувся до одного з сервісних центрів області для реєстрації вказаного транспортного засобу. Він там зустрів свого знайомого, який переконав його в тому, що реєстрація вказаного транспортного засобу буде проблематичною, та за певну грошову винагороду запропонував йому здійснити вплив на працівників сервісного центру та полегшити йому процес реєстрації вказаного транспортного засобу. За вказані свої послуги він попросив в свого знайомого 5 тисяч гривень. В подальшому при отриманні вказаної суми вказана особа була затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу та в подальшому обрано її запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. На сьогоднішній день особі повідомлено про підозру за статтею 369 зі значком 2 Кримінального кодексу України. За вчинення вказаного кримінального правопорушення передбачено штраф у вигляді від 34 тисяч до 93,5 тисяч або позбавлення волі від 2 до 5 років. Травматична поїздка на маршрутці. Зранку у Староконстянтинові стався нещасний випадок. Під час посадки до міського автобусу постраждала пасажирка. 59-річний водій почав від'їжджати від зупинки громадського транспорту та не зачинив двері. Внаслідок цього 47-річна жінка, яка саме намагалась увійти до автобуса, впала та зламала руку. На місце події викликали швидку. Медики надали постраждалі першу допомогу і доставили її до травматологічного відділення Староконстянтинівської багатопрофільної лікарні. Погода на тиждень. На вихідні дні очікуємо нестійку погоду. Атмосферні фронти, які переміщуватимуться з північного заходу, принесуть дощі. В суботу випадатимуть помірні короткочасні дощі. В неділю інтенсивність опадів зменшиться. Місцями прогнозуємо грози. Вітер в суботу західний 7-12 метрів за секунду. В денні години місцями пориви 15-20 метрів за секунду. В неділю напрямок вітру зміниться на північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в суботу по області в нічні години 14-19 градусів тепла, в день 22-27. У Хмельницькому 16-18 градусів тепла, в день 23-25. В неділю температура повітря як і в нічні, так і в денні години знизиться лише на 2-3 градуси. Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.